Російський фронт прорвали в районі селища Старомайорське. Про це повідомляють російські пропагандисти і додають, що ситуація погіршується. Ставте лайки цьому відео, аби поширити його. Підписуйтесь на канал Фабрики Новин, адже ми першим розкажемо про найголовніші новини. З вами Наталія Мартинюк і зараз про все детальніше. Населений пункт розташований у Донецькій області на адмінмежі з Запорізькою. Напрямок на Маріуполь, колишній ватажок терористів ігор стрілков занепокоєний ситуацією на фронті. Цитую: ворог досяг тактичного успіху. Чи виліться цей успіх у щось значніше ніж просування на 3-4 кілометри? Буде зрозуміло буквально протягом кількох діб. Адже завдання наступу ЗСУ не в тому, щоб вмяти нашу оборону, а щоб її зламати і прорватися в тили нашого угрупування, що обороняється. Кінець цитати. У ворожому сегменті інфопростору цей район називають времіївським виступом, як це показано на пропагандистських ресурсах. Запеклі бої там тривають справді давно. Тепер українські військові отримали тактичний успіх, який може перерости у стратегічний. Інші так звані воєнкори пишуть, що нібито знищили ледве не мільйон бійців ЗСУ. І лише тому їм доводиться відступати. Давайте почуємо фрагмент виправдань від пропагандиста Соловйова. Вже майже півтора місяця не припиняються важкі бої на Времіївському виступі на стику Запоріжжя та ДНР. Останніми тижнями ворог проривається до сіл Приютне та Старомайорське. Використовуючи численні хвилі атак і масований вогонь артилерії, противнику вдалося просунутися лісосмугами. В останні кілька діб особливо активно зсу атакують Старомайорське, наступаючи з боку Макарівки. Масованим вогнем артилерії наші передові лінії оборони були переорані. Змушуючи бійців відходити на наступну лінію оборони. Потім штурмові групи ЗСУ на бронетехніці розпочали атаки. Кінець цитати. Інший воєнкор Сладков поки що не хоче визнавати поразку ворожої армії і повідомляє, нібито про відбиття атаки. Цитую: повідомляється про тактичний успіх ЗСУ на Донецькому напрямку. Українські військові захопили село Старомайорське на північний схід від урожайного. За моїми даними, це не так. Була спроба захоплення сьогодні вночі. Атаку відбито. На даний момент на 12-11 там стоять наші сили. Тиждень тому наші офіційні спікери повідомляли про успішні контрнаступальні дії ЗСУ на цьому напрямку. Зокрема, згадувалось і Старомайорське. Журналіст Андрій Цаплієнко опублікував фото полонених ворогів саме з цього району бойових дій. Зараз повідомлень від посадовців не було, але вранці генштаб ЗСУ прозвітував про ситуацію на передовій. Цитую. на Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Микільського Херсонської області, здійснив артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Водночас сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Кінець цитати. Пишіть у коментарях, чому російські пропагандисти влаштували таку паніку через поразку на фронті. До зустрічі.